Саме головне – це сортування хворих. Виявити з них найважчих і кого ми оперуємо в першу чергу. Як швидко, без паніки, прийняти правильне рішення, розповідає Вадим, лікар-ортопед-травматолог одного з медичних закладів Дніпра. Його робочий день ненормований. Операції щодоби, але лікар не скаржиться, бо так постійно підвищує свій професійний рівень. Як і всі лікарі нашої країни, ніколи не стикалася з військовою травмою, вибуховими травмами. Наразі ми кожен день виконуємо ці складні втручання. Доброго дня. Доброго. Як ваші справи? Добре. Як себе почуваєте? Нормально. За краще? Я вже лучше, так. Військовослужбовець Ігор народився в Дніпрі, але переїхав жити в Одесу. Звідти пішов добровольцем на фронт. Зараз знову повернувся в Дніпро, але до лікарні. Із складними осколковими пораненнями обох ніг. Нас евакуювали прямо з полю бою. Це все так було оперативно зроблено. І взагалі ми сюди попали. В течение суток ми вже були в Дніпрі. Ігорю видалили усі уламки, зробили складну операцію на коліні. Боєць сподівається, що скоро буде ходити. Роздивляється дитячі малюнки. Каже, це неабияк піднімає бойовий настрій. Дуже гріє це все діло. Якось підбадьорює, дуже гріє. Підбадьорюють поранених і медичні сестри. Пані Оксана за добу робить майже 100 перев'язок. За кожного пораненого переживає, як за рідного. Я переживаю більше за них. Я дуже переживаю за них. До кожного свій підхід. Це обов'язково. Звичайно ж, позитив та теплі слова підтримки. Лікарі Дніпра рятують життя сотням поранених. Впевнено тримають свій медичний фронт. І дуже сподіваються на відпочинок. Але лише після нашої перемоги. Олена Городецька, Денис Єлисавенко. Новини 11 каналу.